Друзі, вітаю вас. Якщо ви починаєте ваш шлях трейдингу, це курс, ось оце, який ви бачите, це обов'язково те, що ви маєте подивитися. Тому що в цьому курсі я вам розкажу доволі величезну кількість інформації. Раніше вся ця інформація була тільки в закритих навчальних програмах, і зараз ви дізнаєтеся все в одному курсі. Тобто ми вивчимо з вами такі поняття як. Чому рухається ціна, як, що таке свічки, бари, часові періоди, як відрізняти тренди, ключові рівні, трендові лінії, важливі індикатори. І в кінці цього курсу я поділюся з вами трьома паттернами, які круто відпрацьовують, і покажу вам, як їх відкривати, де ставити стопоси і так профіти. Тому дивіться це відео до кінця. Ставте лайк і підписуйтесь. Давайте почнемо. Перша частина, ви повинні розуміти, що ціна це є ключ до всього. Коли ми в трейдингу аналізуємо графіки, аналізуємо будь-що, ми повинні розуміти, що будь-які індикатори побудовані по ціні. Тому важливо розуміти, як ціна рухається, чому вона рухається, як вона виглядає. І для цього для початку треба розуміти варіанти графіку, яку ми використовуємо. Бази це що таке свічки і що, яку інформацію вони для нас несуть. Свічки це є формат, це є варіант аналізу графіку. Давайте я вам відкрию От зараз приклад по біткоїну. Оце я вам відкрив зараз графік біткоїна. І ось це це є бари, а давайте я вам свічки покажу. Тобто свічки це те, що відображає, як змінюється графік, яку інформацію вони нам дають. Перше, свічка показує нам ціну відкриття, ціну закриття, ці, максимальну мінімальну ціну. Як воно відбувається? Наприклад, починається у нас день, чи якийсь часовий період, і відкривається свічка. Далі ціна рухається вверх-вниз, і в якийсь момент свічка закривається, і тоді у нас виникає ось таке тіло, ось таке тіло, і хвостик зверху та знизу. В залежності від того, чи ціна закрилася вище відкриття. У нас зазвичай буде така зелена е, свічка. Якщо ціна відкриття вище, а закриття нижче, вона зазвичай червоного кольору. Це в більшості торгових платформах. Я особисто графіки використовую іншого формату, це є я використовую бари. Е, в чому різниця між барами і свічками? Дуже проста. Єдине, те, що бари без от такого тіла. Як бачите, що на барах у нас є ось оце е, гачок зліва, гачок справа. Палочка, рисочка називайте як хочете. Якщо оця рисочка зліва нижче, це означає, що ціна відкрилася тут, а закрилася вище. І це називається бар росту. Якщо ця рисочка зліва вище, а ця права нижче, це називається бар падіння. І так само ось оце. це сама нижня ціна, сама вища. Як бар формується? Наприклад, вам відкривається ціна. Далі вона рухається вверх-вниз, вверх вниз вверх вниз і в якийсь момент бар закривається. І відкривається новий бар. Все, це? це була найнижча ціна, яку... коли... куди заходила ціна, а це була найвище. А ось оце відкриття. Що я маю на увазі? Бар відкривається, закривається, чи свічка закривається і відкривається. У нас є така штука, ще як часові періоди. Вони називаються таймфреймами. Це англійське слово. Тайм. Це час з англійської, frames, це періоди і це time frames – часові періоди. Як ви бачите на моїй улюбленій платформі TradingView, до речі, інструкція по TradingView буде в описі до цього відео, як користуватися цією платформою. Бачите, тут у нас є свічки candles, це candles, bars, це англійською бари. Я люблю бари, тому що свічки, оці тіла, я їх просто не люблю, і все. Хтось з вас може задати питання, що правильніше свічки чи бари. Скажу чесно, немає різниці. Дивіться, що вам більше подобається, тому що ще раз, вони показують ту саму інформацію, лише візуально вона дещо інша. Бачите? Графік не помінявся від того, що я переключив з бару на свічку. Бачите, графік взагалі не помінявся. Часові періоди, таймфрейми це є період, який нам показує, що відбувалося всередині цього бара. Тобто, наприклад, бачите, от зараз 1 е, годинний часовий період. Що він означає? Це означає, що я дивлюся, як впродовж однієї години змінювався бар або свічка впродовж однієї години. Наприклад, я зараз переключаюся на 4 години графік. 4 годинки. Вони вби... збилися в одну, і я зараз дивлюся, як впродовж 4 годин ціна мінялася. Наприклад, ось оцей бар, ціна відкрилася тут, вона рухалася вверх вниз і закрилася тут. Це бар росту. Бачите, такий червоненький бар, відкрилися тут, росли і чуть-чуть нижче закрилися. Це ще раз, бачите, знову бар падіння, а це бар росту. Обов'язкова умова бар росту це тільки тоді, коли закриття вище відкриття. На рахунок часових періодів. Які часові періоди правильно використовувати? Якщо ви торгуєте як скальпери. Для скальперів це є 5-хвилинний 15 -хвилинний період. Якщо ви свінгтрейдер, це є 1 годинка, 4 годинка. Якщо ви торгуєте на довших періодах, це є 4 годинка, 1 і денний. Наступне важливе поняття це лонг та шорт. Лонг це коли ми заробляємо на росту. На рості ціни, шорт це коли ми заробляємо на падінні ціни. Хтось з вас зараз задасть питання, так, а як ми можемо заробити на падінні? Бо на рахунок росту це дуже просто. Ми купили дешевше, продали дорожче. А виявляється, можна. На біржі є спеціальні механізми, за допомогою яких ви можете заробляти, навіть якщо ціна падає. Гляньте на ось оце: це є long, це означає «купівля», «buy», англійське слово купити. Short – це англійське слово продати. «sell». Short – це вниз, а sell – це продати. Коли ми заробляємо на падінні, це називається Short sell short – sell. коли ми заробляємо на купівлі, на рості «long buy». Як воно взагалі працює? «Long buy» працює дуже просто: ми купили дешевше, продали дорожче і забрали різницю. Наприклад, телефон. Ви купили, вийшов новий айфон, ви поїхали. Там, в Дубаї ще десь де вони дешеві без податків, ви купили його там, за 800 доларів, привезли в Україну, в перший тиждень продали за 1300. І от ваша різниця за мінусом комісії, там, перельоту і тому подібне. І це є ваш прибуток. Ну, як працює е, шорт, як зароб, працює заробляння на падінні, коли у вас немає, наприклад, як я можу заробити? Коли мене нема, от, наприклад, айфона чи біткоїна, як я можу заробити на їхньому падінні. Біржа вже давно зробила такий механізм, який називається шортові продажі. Як вони працюють? Ви, от, наприклад, ви вирішили заробити на тому, що, от, до прикладу, ви думаєте, що завтра ось цей телефон буде коштувати 500 доларів, а сьогодні він коштує 1000. І у вас є товариш, який давно хоче його купити. Ви що робите? Ага, я зараз товаришу продам за 1000, а завтра такий самий куплю за 500. Круто! Все. Ви йдете, продаєте його товаришу. От, наприклад, ви його йдете, продаєте товаришу своєму. Товариш дає вам за це гроші. Проходить наступний день, і ви йдете і купляєте новий iPhone. Ось так воно працює. На біржі воно працює як? Ви, на біржі єдина різниця, що. Ви перед тим, як зробити шортову продажу, ви спочатку йдете до біржі і позичаєте в неї, наприклад, біткоїни. Ви вирішили заробити на падінні біткоїну. Ви позичаєте біткоїни, ви їх позичаєте по якійсь певній ціні. Наприклад, ціна там біткоїна 40 тисяч. І автоматично в той же момент ви на біржі його продаєте по 40 тисяч. І представимо, що далі ціна біткоїна падає до 35 тисяч. Що, означає? що це означає? Щоби відкупити один і той самий біткоін, вам потрібно вже не 40 тисяч, а 35. І ця різниця між 40-35 ваш прибуток. І ви на біржі закриваєте вашу угоду і йдете назад, віддаєте те, що ви позичили. Чому біржа робить ось таке, тому що біржі вигідно бо ви робите більше трейдів, і для біржі це є набагато більше комісій. Це є повністю легальна тема. Вона й так само працює на Форексі, вона працює на крипті, і вона працює на ринку акцій. На ринку акцій воно навіть ще краще працює. Наступне поняття важливе, це є плече. Щоб зрозуміти теханаліз, ви повинні розуміти, бачите, ось цю базу: ріст, падіння, бо далі які ідеї я вам буду показувати, ви повинні їх знати. Без цього це неможливо. Плече. Що таке плече? Біржа зробила спеціальний механізм, коли ви можете заробляти більше. Навіть якщо у вас немає м, достатньої кількості грошей. От вам зараз наведу приклад. Наша красива стаття на рахунок плеча, як воно працює? Наш сайт Bico Trading Pro, заходьте читайте. Давайте представимо ситуацію, ви вирішили заробити на кошті біткоїну. От представте, зараз ціна біткоїна 4144 на цьому графіку, і ви вирішили заробити, що ви робите? Наприклад, ви, а у вас на рахунку тільки 400 доларів 410, а ви хочете купити цілий біткоїн. І ви на біржі, біржа дає вам плече, ви можете купити біткоїна, ви можете купити прямо цілий біткоїн на біржі маючи на рахунку тільки 400 доларів. Як воно працює? Біржа бере ваші гроші і вона їх бере як гарантійне забезпечення. Що це означає? Вона каже: добре, друже, хочеш купити біткоїн, купи. Але якщо ціна опуститься на твоїх 400 доларів, ми автоматично продаємо твою позицію, тому що ми не хочемо втрачати свої кошти. Ми ризикуватимо тільки твоїми коштами. Що це означає? Що якщо ціна біткоїна впаде тільки на 10%, це означає, що ми втратимо всі кошти. Но, якщо ціна виросте, ми її заробимо в 10 разів більше. Плечі це для тих людей, які знають, як ними користуватися. Для новачків краще не користуватися. І от представте, що ціна виросла, наприклад, біткоїна там впродовж дня на 15%. А ми його купили не на 400 доларів, а на 4 тисячі. Що це означає? Що ми заробили додаткових 600 доларів? І це є. 150% від нашої оригінальної суми. В чому вигода біржі? Вигода біржі в тому, що вони мають більше оборотів і ми платимо їм більше комісій. Друзі, наступне питання важливе в технічному аналізі, я думаю, це, певно, найважливіше це є тренди. Зараз вам поясню, в принципі, що таке тренди і чому вони важливі. Я щиро вважаю, що тренди це є одне з найважливіших поняттів, які є. В трейдингу. Коли ви торгуєте за трендом, ви в основному випадку ви будете заробляти? Що таке, в принципі, тренд? Тренд це коли ціна рухається в певному напрямку в довгий період часу. Виділяють три основні типи трендів. Перший тип це коли ціна росте, його зазвичай називають ростущий тренд bullish з англійської bullish це бичий. Чому бичий? Колись на Волл-стріт були бої між тваринами, і коли бики билися з ведмедями, бики зазвичай здобич, пхали на роги і наверх, а ведмеді тягнули під низ. І воно і так і до сих пір тримається бичий і ведмежий тренд. В чому особливість тренду і чому він взагалі настільки важливий, дивлячись зараз зі свого досвіду? До речі, друзі. Напишіть в коментарях, наскільки вам цікаво те, що я вам зараз говорю, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що ви отримаєте багато уроків, які допоможуть саме вам заробляти. Я вперше ділюся такою інформацією безкоштовно, я думаю, воно реально варте цього. Важливість і особливість трендів в тому, що коли ви відкриваєте ваші трейди в сторону тренду, зазвичай ви будете заробляти гроші. Коли ви Торгуєте проти тренду, в більшості ви втратите гроші. Тобто існує ростущий. Ми, ми називаємо його, його ще бичий і є падаючий тренд downward тренд, це є падаючий. Чому його особливість? Я зараз вам конкретніше покажу. І є ще третій тип це є боковий тренд з англійської слово range, range. Це є діапазон англійське слово. Давайте конкретно по кожному типу тренду. Перше, це є ростущим. Чому його особливість, і як його відрізнити? Коли ви дивитеся на графік, доволі часто там є такі штуки, як higher low, тобто низи повишаються і верхи повишаються. Обов'язково тренд потрібно определяти на старших часових періодах. Бачите, ось отут 4 годинка. Бачите? Бачите, низ вище. Знову низь вище, знову низь вище, знову низь вище. І тільки ось тут відбулося пробиття. Тобто весь ось оцей період з 6-го числа по наступний місяць, десь по 17 число, тобто цілий місяць ціна була ось в такому ростучому тренді. І якщо ви тут шукали би трейди на покупку, особливо на відкатах. Відкат це означає, що ціна виросла, і ось таке от падіння, це називається відкат. То ви б зазвичай заробляли. падаючий це просто зеркальна ситуація. Бачите? Верхи понижаються і низи понижаються. Бачите? Нижче, нижче, нижче та нижче. І все. В чому особливість бокового? Це те, що ціна. Доволі великий період часу в одному діапазоні і його не пробиває. Наприклад, в цьому діапазоні ціна була з е, джун. Е, це ж червня, бачите, 17 червня по е, октобет, по жовтень, червень, липень, серпень, березень, жовтень. Чотири місяці ціна була в такому діапазоні. І якщо ви в такому діапазоні торгуєте і очікуєте, що там ціна зробить, дасть вам 100, 200, 300%, відповідно, це дуже марне очікування. Дуже важливе питання в трендах, це як їх визначати і як визначати зміну тренду. Тому що я думаю, зміна тренду це одне з найважливіших питань, бо коли ви її визначаєте, вам легко перебудувати свою торгівлю. Ще раз вам кажу. В більшості випадків, коли я відкриваю тре, мої трейди, угоди в сторону тренду, в більшості випадків я заробляю гроші. Коли я торгую проти тренду, в більшості випадків я втрачаю гроші. Тому зміна це дуже серйозне поняття. І пам'ятайте, все, про що я вам зараз говорю, вам потрібно буде складати в пазли. Тобто, я знаю, що у мене от різниця між мною і вами, те, що в мене є картинка. Я розумію, у мене цей пазл вже складений. Для вас кожне відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, це буде як один пазл. І коли ви подивитеся декілька відео, він до вас складеться повністю. Як визначати зміни тренду? Перша зміна тренду, ми використовуємо похилу і пробиття похилою. Це мій найулюбленіший е, варіант, як я це використовую. Трендова лінія. Трендова лінія похила з е, російської наклонки. Коротко, що таке похила. Трендова лінія. Трендова лінія. Ми її будуємо, коли у нас е, є дотор ціни до якогось, коли ціна декілька разів, мінімум три, три і більше разів, відбивається прямо від однієї лінії, і все. Давайте я вам покажу приклад. Гляньте по похилою ми торгували. Бачите, скільки разів ціна відбилася прямо від лінії? Раз, два, три, чотири, п'ять. І тільки аж на шостий раз ціна пробила. Тобто три і більше разів це дуже обов'язково. Коли ми визначаємо зміну тренду, для зміни тренду надзвичайно важливо використовувати великі часові періоди. Такий, як 4-годинний, 12-годинний, денний. Тому що тільки так, такі часові періоди реально відображають картину. Давайте я вам покажу приклади зміни тренду, як вона відбувається доволі часто. От вам приклад похилує. Я чуть пізніше покажу ще один індикатор, який мені допомагає від, визначати зміну тренду. Бачите? От, наприклад, ось ця похила. Бачите, як красиво. Тут ціна заколола. Тобто пастка. Відбилися, відбилися, і вже за цей раз е, пробили. Гляньте, скільки разів відбивалися. Е, раз, два. Я навіть цей не рахую це недобиття. Три, 4, 5, 6. І на сьомий раз гляньте, як пробили. Інша ситуація, навіть ось оця похила. Бачите. Пробили як красиво і почали цей локальний тренд. Інша. Це ось отут. Бачите? Раз, два, три. Інший вам варіант, друзі. Ось оце пробиття похилує. Прямо перед пробиттям вниз, подивіться: раз, два, три, чотири. Тут, бачите, тут якщо ми відкриємо менший часовий період, то ціна підійшла, відбилася, і тоді вже пробила. Тобто вона підтвердила нам, що ця похила вона реально важлива. Її можна інший приклад вам. Отут От раз, два, три, чотири. І бачите, навіть тут ще перед пробиттям було 5, і тоді вже аж пробили. Інший приклад, інша похила. От зараз похила. Є декілька е, ситуацій, які посилюють похилі. Є ситуації, які її послаблюють. Тому що е, я планую взагалі записати відеоурок по. Як торгувати похилі трендові лінії, де ставити стоп лоси тейк профі, і в коментарях поділіться зі мною, наскільки вам це було би цікаво. І якщо, якщо багато буде людей охочих, я запишу такий урок. Поділюся, навіть безкоштовно. Більшість моїх торгових систем побудовані на трендових лініях і лініях підтримки та супротиву. Тому в майбутньому. Додатково я запишу ще один великий сильний урок про ось оце. А зараз домашнє завдання у вас буде дуже просте: відкрийте графік біткоїна і знайдіть хоча б 3-5 трендових ліній. Наступне це ключові рівні підтримки та супротиву. Це теж важливе, дуже важливе питання, тому що. Доволі часто ціна відбувається прямо від красивих і чітких ліній підтримки та супротиву. Лінії підтримки та супротиву це ще одна додаткова торгова стратегія, яку ми використовуємо. Чому її особливість? Особливість, наприклад, лінії Оце, бачите, лінія підтримки. Що це означає? Що хтось купляє монетку біля цього рівня, і вона прям сильно відбивається. Такі рівні дуже важливі, тому що зазвичай біля таких рівнів ми будемо відкривати трейди. Я вам в майбутньому запишу так само окремий урок по лініях підтримки супротиву, стратегії. Прям. Давайте я вам покажу декілька прикладів ліній підтримки та супротиву. Коротко, які бувають лінії підтримки та супротиву. Перше, це є історичний рівень. Що таке історичний рівень? Давайте я вам покажу приклад. Це от зацініть. От коли ви відкриваєте більший часовий період, обов'язково лінії підтримки супротору треба будувати на більших часових періодах. На денному графіку, на В Ніякому разі сильні, саме сильні рівні не будуйте там на декількох хвилинках. Гляньте, наприклад, ось оце є приклад історичного рівня, рівня зміни тренду. Рівень перший це є. Історичний, і він також називається рівень зміни тренду. Подивіться, як ціна красиво відпрацювала тут, зробила глибоке відбиття, і після цього почали падіння. Чому такі рівні сильні? Тому що багато людей, які, наприклад, купили біткоін там, по 30 тисяч, по 40, коли вони бачать, що ціна підходить до такого сильного рівня, доволі часто такі люди починають продавати, тому що вони розуміють, що ті, хто купили, Тут будуть так само інші люди багато продавати, і ціна по любому дуже часто впаде. Навіть минулий раз, коли біткоін починав свій ріст, свій тренд наверх. Біля перед попереднім історичним рівнем, перед 20 тисячами, він був три тижні в такому діапазоні. Він перший раз відбився на відсотків 15 з 19 аж до 16 і після цього тільки продовжує ріст. Інший приклад рівень зміни тренду, ось вам по ось отут. Гляньте, як ціна цього разу прям ідеально його відпрацювала, як ціна красиво від нього відбилася. Наступний важливий рівень, другий по значимості це є лімітний рівень. Що таке лімітний рівень? Це коли ціна багато разів. От, ви дивитеся, і ціна багато разів відбивається від рівня. Приклад вам. Давайте я вам красивий приклад покажу. Навіть ось оцей приклад. От, зацініть. Скільки разів ціна відбивалася від такого рівня? Ось отут, бачите. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І тільки аж тоді було пробиття. Такі рівні дуже сильні. Їх дуже, їх, я люблю їх торгувати. Тут, коли ви його торгуєте, у вас зазвичай хороше співвідношення ризику до прибутку. На рахунок ризику до прибутку буде окремий урок по мані менеджменту. Я вам запишу, друзі, тому зможете подивитися. Буде багато корисного. А зараз краще, що ви можете зробити. Якщо ви відчуваєте, що цей урок справді корисний, поділіться ним з кимось з ваших друзів, які вивчають трейдинг. Для нас це буде найкраща подяка, тому що ми зможемо будувати швидше ком'юніті, і нам буде набагато легше записувати багато уроків, які допоможуть саме вам заробляти кру круто торгувати і уникати тих помилок, які я набивав впродовж декількох років. <кій> Ось це такий приклад вам. Наступний тип рівня це є третій тип. Це є ліній, це є зеркальний рівень. Зеркальний, дзеркалка. З англійської мови це є mirror, mirror level. Це коли підтримка стала супротивом. Що таке підтримка? Це коли ціна відбивається від рівня вверх, а супротив це коли ціна відбивається вниз. Це так, як знаєте, от підлога. От є підлога, от від підлоги відбивається, і є стеля, от і від стелі відбивається. Приклад вам зразу ж, інший приклад вам важливий, коли підтримка стала супротивом, от гляньте вам, вам приклад. от мали ми тут підтримку, і від підлоги ціна відбивалася. І бачите, пробивши підлогу, ця підлога стала стелею. Це є зеркальний. Ідеально, коли ціна, бачите, от прямо так як тут ідеально, прямо відбивається від нього. Чого вони працюють, коли запишу так само окремий урок про це і розкажу, чого вони працюють. Є ще деяка, декілька інших варіантів рівнів, в основному на який, от пам'ятаєте, яке правило, от таке дуже просте правило, на яке вам варто звертати увагу, коли ви будуєте рівні. Перше, більші часові періоди. Ден, денний чотирьох, і наступне: завжди пам'ятайте, що рівень це є місце, де багато людей роблять трейди, і вони, коли відкривають графік, це місце має бути для них цікаве, і там має щось статися серйозне. Наприклад, так як ось оцей рівень, бачите? Чого він важливий? Тому що ціна почала цей тренд наверх, і від цього це було низ цього локального падаючого тренду. І бачите, як тут красиво ціна відбилася тут красиво відбилася. Тому що багато людей біля цього рівня роблять свої трейди. Наступний це ось оцей рівень. Бачите, як ціна тільки перший раз, як вона від нього відбилася. Тому що так само багато людей роблять трейди. Пам'ятайте, ще раз, просте правило: там мало щось важливе відбутися. Якщо вам щось незрозуміло, діліться в коментарях питаннями. Я особисто на них відповім, коли буду мати час і можливість. Е, наступне, на що варто звертати увагу, е, це індикатор об'ємів. Це один з найважливіших індикаторів. Якби мене хтось запитав, Юр, який топ-1 індикатор може бути в тебе, а решта всі можна видалити. Це був би індикатор об'єму. Дуже важливий. Е, чому? Тому що. Об'єм, це так, як пальне. От представте, що графік це є машина, яка їде, коли їй в бак залили бензини. І я вам багато разів покажу, що коли ви бачите чіткий об'єм, тоді ціна красиво рухається. Давайте я вам окремо інший паттерн покажу, який я ділився з нашими, з нашим ком'юніті, з нашими учасниками групи. Це був паттерн по пробиттю похилої від CRV. І я особисто давно замітив, що коли пробиття похилою чи пробиття рівня підтверджено об'ємом, в більшості випадків воно відбудеться і воно буде справжнє. Якщо там немає об'ємів, це просто так ігра, яку дуже складно прогнозувати. Ось оце це є графік монетки CRV, і тут ми торгували з нашим ком'юніті пробиття похилою. І подивіться: бачите, величезний об'єм, прямо ось тут внизу, і потім ось тут внизу. Що це означає? От самі задайте собі питання: монетка впала на 54% за великий період часу. Ой, за малий, за 2 тижні. На 54%. Відповідно, для когось це дуже хороша ціна покупки. І хтось купив дуже багато цих монеток. Після цього ціна красиво виросла. Об'єм це є признак того, що великі гравці роблять угоди, трейди. І для нас це дуже добре, тому що коли ми йдемо за великим гравцем, ймовірність відпрацювання паттернів зростає в велику кількість разів. Дуже зростає. Е, тому ось оце внизу, ось оцей індикатор цей індикатор об'ємів. Це є, це є горизонтальні об'єми і є ще вертикальні. Так. Щоб я де помилявся, це є горизонтальні це бокові, а вертикальні це ці, що внизу. Як ви їх будете бачити, коли ви відкриваєте свою платформу, внизу ви от будуть такі об'єми. Іноді в когось вас їх не будуть, ви просто відкриваєте індикатори, і тут просто англійською пишете, якщо у вас TradingView англійською, додаєте. «Volume», volume. Це з англійської об'єм. На рахунок бокових, як я дивлюся, бокові на TradingView, є такий спеціальний індикатор, він називається Fixed Range Volume Profile. І, наприклад, коли я дивлюся за якимось діапазоном, де пройдені об'єми, бачите? Я сам вибираю, в якому діапазоні дивитися, щоб зрозуміти, що відбувається. І я бачу, що, наприклад, ціна красиво впала, і зараз великий об'єм проторгований був в цьому діапазоні, і біткоін пробив наверх. Що це означає? Що тут хтось купив багато біткоїнів. І зараз з великою ймовірністю, якщо буде. Падіння назад до оцього діапазону 30600. 30 З великою ймовірністю ціна відіб'ється наверх. Тому що ті люди, які тут купили, вони будуть утримувати свою ціну і старатися, що вона далі росла. Я вам чуть пізніше покажу по об'ємах, як я використовую об'єми для підтвердження відкриття угод. Це буде під кінець, як я вам обіцяв, три патерни покажу. І наступний важливий індикатор це АТР. Чому Теар дуже важливий індикатор. Він показує нам волатильність, як ціна рухається впродовж дня. Як цей індикатор працює, він показує нам, скільки ціна пройшла з одного дня в інший. Гляньте. Бачите, наприклад, ось оця свічка по біткоїну це є 3200 доларів росту. Ось оця свічка це бар. Свічка Бар 944. Ось оця свічка це 912. Ось ця 1321. Тобто, що це, як воно працює? Ми від неза бару або свічки. Ще раз кажу: я люблю бари. Поділіться в коментарях, що вам приємніше: бари чи свічки. Давайте я нарисую так вам от просто. От є бар. І від самого низу ми рахуємо від самого низу до самого верху відстань, чи від верху до низу, тобто воно не поміняється. Ми рахуємо впродовж 10 останніх свічок чи барів денних. Дуже обов'язково, що це має бути на daily, daily, на денному графіку, тільки денний графік, друзі, ніяких годинок, тому подібне. Як ми робимо? Е, робимо 10 останніх, 10 крайніх днів, і ми дивимося там. Ціна пройшла в один день 3100. Далі в інший день 1700, в інший день 940, в інший день там, 1650. І ми так додаємо всі 10 днів. І після цього розділяємо на 10. Для чого це потрібно? Ми це використовуємо для того, щоб бачити, як ціна рухається. Це є волатильність інструмента. Це є дуже базовий показник і дуже важливий. І ми в кінці, наприклад, маємо значення там, 1800. 874 долара там 34 цента руху за день. Для чого це важливо? Тому що в майбутньому, коли будете використовувати одну з стратегій, яку ми вам будемо ділитися з вами: стратегія пробій пробиття. Для цієї стратегії дуже важливо, щоб ціна уже не пройшла цю волатильність Тому що як ця вся штука працює, е, от як ми. Порахували з нами, допустимо, там середньоденна волатильність 1874. І представте, ціна вже виросла на 1700, і ви хочете відкрити угоду на продовження. Наприклад, ціна вже виросла, ось оцей діапазон. І ви хочете відкрити угоду на продовження. Дуже часто, коли ціна вже проходить повний АТР, повний АТР – це оце середнє значення. І там плюс-мінус 10-20% відбувається ось такий ренч, зупинка або е, відкат. І коли ви, наприклад, тут би відкрили угоду на продовження, з великою ймовірністю забрали би ваш стоп лос Це дуже важливо розуміти. І ще одне, коли ми будемо торгувати е, торгову стратегію ложний пробій, коли ціна, наприклад, проходить. Більше середньоденної волатильності, дуже класно шукати угоди в протилежну сторону, особливо коли ринок в ренджі. Наступний індикатор це мій один з найулюбленіших індикаторів, це є VWAP. Я його додатково використовую з трендовими лініями для визначення тренду, який зараз відбувається. Trading view, як отримати VWAP, Ви берете заходити і пишете тут: VWAP, volume, weighted, average price. Що це означає? Воно будує, от зараз я вам відкрию, ось оце є місячний VWAP, що біткоін нарешті пробив місячний VWAP і пробив е, похилу. Дуже добре, до речі. Що воно працює, як воно будує? Е, воно показує нам середній, е, по якій ціні був проторгований об'єм е, по місяцю. Що це означає? Якщо там 10 біткоїнів проторговані по цій ціні, 10 по ось оці, то воно буде VWAP буде тут посередині. І, наприклад, якщо. Великі об'єми проторговані внизу, то VWAP буде внизу, наприклад, ціна пробиває, і далі доволі часто VWAP красиво йде за ціною. Детальніше про VWAP, друзі, я окремий урок запишу, щоб вам чітко пояснити, як він працює. Я його використовую в яких випадках? Для мене він як додаткове підтвердження тренду. От ви гляньте зараз, наскільки місячний Viva, от просто ідеально нам показував, про Тренд, тренд. Гляньте, ось отут, подивіться, перед пробиттям похилої ціна як відбилася від місячного вівапу. І тільки тут, коли пробили місячний вівап, відбувся ріст. Далі гляньте ось тут. Похила, місячний вівап, пробиття і який красивий тренд низ. Інша ситуація, пробиття місячного вівапу, і пішли. Тобто, ще раз, для мене це є додатковий індикатор, який мені показує, який тренд зараз. Гляньте, інша ситуація. Але обов'язково глобальний тренд. Я дивлюся на місячний вівап. Місячний. Бачите, як красиво пробивається місячний вівап. і ціна йде далі. Я розумію, що деякі поняття можливо вам зараз будуть заскладні, але друзі, повірте, варто розібратися, і е, воно вам допоможе. Е, наступне е, поняття це є патерне е, на графіку. Що це означає взагалі? Що таке патерне? Патерн це з англійського закономірність. Trader Фондовий ринок існує вже дуже багато років, і трейдери постійно шукають якісь закономірності. І е, знайшовши ті закономірності, зазвичай трейдери їх і торгують. У мене так само є декілька закономірностей, які я вивів впродовж декількох років. Я зараз вам покажу три найкрутіші закономірності, які я сам торгую, які я розумію, чому вони працюють, і відповідно ви так само можете їх повторювати. Е, давайте почнемо з першої е, закономірності. Це є Double ботом, дабл хай. Це є подвійне, дабл це є подвійне bottom це є дно, хай це є. ну хай Подвійне дно або подвійна вершина. Подвійна вершина, що як воно працює? Наприклад, ціна росте, і відбувається ось така штучка, і далі ціна падає. Або ціна падає, і відбувається ось така двіжуха, і ціна росте. Я вам зараз покажу реальні трейди, які ми зробили. Навіть ось оцей реальний трейд по сірві. І пам'ятаєте, ми з вами говорили про індикатор об'єму. Я вам покажу. Звідки на Білорусь готується напад? Я вам покажу індикатор об'єму, наскільки він сильно підтверджує такі паттерни, і наскільки їх круто торгувати. Так, давайте відкриємо ось ця ось картинка по серві. От я вам покажу. От подвійне дно. Бачите? Ціна падає. Зупиняється. І ціна далі, бачите, знов на об'ємі зупиняється і е, будує похилу для нас. Ось таке подвійне дно я торгую. Е, є люди, які е, стараються торгувати щось типу, ось такого, як е, пробиття рівня. Ну, особисто я пробиття рівня не люблю. Я більше люблю, коли після подвійного дна є пробиття похилою. Трендові лінії. А, давайте я вам покажу, як конкретно ми відкривали нашу угоду, ось тут на серві ем, Бачите? Оце був прямо момент, коли ми відкривали угоду. Трейд. Угода і трейд це одне і те саме. І як саме ми відкриваємо трейд, давайте я вам покажу, от представимо ситуацію, що ми зараз ось тут. Ми зараз дивимося на графік і ми бачимо, що ем, от у нас з'явилася ось така вся штука. бачите як ми відриваємо саме трейд за допомогою цього паттерну? Дуже просто. Ми бачимо, що ціна відбувається від похилої багато разів, як мінімум потрібно три рази, а коли є стільки разів, це все ще краще. Ми бачимо, що ціна ось тут знову зайшов великий об'єм, тобто хтось штовхає ціну наверх. І в нас є об'єм, який штовхає. Хтось заправив машину пальним. Далі, що ми робимо? Ми... У нас які є варіанти відкриття трейду. Перший варіант ми можемо чекати, коли ціна переб'є попередній вершинку, наприклад, ось цю. Інший є варіант, коли ми будуємо VWAP. Наприклад, у нас є ось цей VWAP, ні, ні, не цей. Дайте вам покажу денний VWAP. Наприклад, є денний VWAP, але, на жаль, ціна всередині. Тобто тут ми би не брали. Тобто, що ми чекаємо? Ми чекаємо, поки ціна переб'є ось оця. Ну в такому випадку ваш стоп-лосс має бути дещо більший, коли ви чекаєте на таке. Йдемо далі. Наприклад, ми вирішили, що ми відкриємо трейд, коли ціна в момент, коли ціна буде вище ось у цього. Це є один варіант. Інший варіант, ми можемо просто відкрити, бачучи, що тут хтось штовхає прямо зараз по ринку, наприклад, вирішили тут відкрити. Далі, як ми ставимо стоп лосс Є один варіант постановки стоп лосса Ми можемо його поставити під попередню низинку, наприклад, тут. Або математичний. Математичний варіант, друзі, не сьогодні. Це доволі складний, треба окремий урок про це. Це є, називається технічний стоп лосс під попередню низинку І е, Take Profit, як ми виставляємо take profit? він повинен бути мінімум в три рази більший за стоп лос. Чому в три рази? Е, тому що е, це називається співвідношення ризику до прибутку. Risk reward е, Чому воно важливе? Тому що, от представте ситуацію, ми зробили 10 трейдів, і 7 з них мінусові, і тільки 3 з них плюсові. Але коли ми були неправі. І ціна вдарила, вибула нас поступу, пішла проти нас, ми втратили 100 доларів. А коли ми були праві, ми заробили 300. Тобто, в трейдингу ви можете спеціально так зробити, щоб ваше співвідношення було 1 до 3. Тобто, якщо ми просто множимо оцих мінус 7 на 100, це дорівнює мінус 700. Ми втратили мінус 700. А 3 помножити на 300, це буде 900. Тобто, Маючи тільки три плюсові угоди, трейди з 10, ми заробили гроші. Якщо у нас співвідношення ризику до прибутку 1 до 3. Це дуже проста математика. Я буду її багато разів повторювати в наших уроках. Я обіцяю, що ви її запам'ятаєте, цю простеньку математику. І йдемо далі, дивимося. От ціна йде, йде. О. Ціна, бачите, почала рухатися, почали рухатися. Все, ви сидите, чекаєте. В певний момент, бачите, ціна пішла проти нас. Навіть був момент, коли можна було е, відкрити ще в кращому місці е, трейд. Бачите, пройшов певний період, і ціна дійшла до нашого тейк профіта. Тобто, якби ми відкрили трейд. В 9 ранку 20 травня, то аж через день ціна би, ми би заробили наш тий-профіт. Наступний паттерн, який я використовую і вам раджу використовувати, це називається Head and Shoulders pattern, це голова та плечі. чому його особливість? Коли ціна росте, доволі часто у нас відбувається перед зміною тренду. У нас відбувається, що. Наша вершинка стає вже нижчою. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про тренди, особливість ростущого тренду, те, що кожна вершинка відбувається вище. І тут відбувається перший раз той момент, коли вершинка вже нижча. І, звісно, цей патерн я так само торгую через пробиття похилою. Ви побачите, що більшість патернів. Все рівно в нас зведуться до того, або до пробиття рівня, або до пробиття похилої. І знову ж таки, я його торгую тільки, коли у нас є підтвердження по об'ємах. Бачите? Внизу підтвердження по об'ємах. І навіть той самий CRV. Подивіться на ось цю всю ситуацію. Гляньте, скільки ціна впала. І представте собі, що ви би пробували відкривати трейди, наприклад. Десь ось тут там. Знайшли, і от вже локальна вершинка вище, і ви вже пробували би десь тут торгувати. А гляньте, скільки ще ціна впала. А впала, бо не було підтвердження, не, не було об'ємів, ніхто не заправився. От, Наприклад, вам от інше там плече, голова, плече. Але гляньте, основні об'єми були поверхам. Як ми е, при такій моделі відкриваємо е, тейк-профіти стоп, та стоп-лосси? Е, той самий принцип, ми чекаємо, наприклад, ціна для росту, і от вона нарисувала таку голову та плечі. Ми відкриваємо трейд тут. Стоп-лосс можемо ставити під. Цю голову. Іноді, якщо буде якийсь зазубина, можемо тут ставити стопос, і профіт ставимо в три рази більший. Все. Обов'язково має бути підтвердження по об'ємах. І коли ось отут, чи ось тут найбільші об'єми, це дуже добре. Зараз вам покажу приклад один, який навіть нещодавно відбувся, де тут є. Бачите? Падіння. Розумієте, що. Це не є ракетобудування, і ті паттерни не будуть такі аж прям самі найкрасивіші на планеті. Але і гляньте, який об'єм. Бачите, саме більший об'єм був прямо понизу. Монетка впала на 42%. Знову, бачите, ось тут: основний об'єм так само підвищився прямо внизу. Це означає, що по низам хтось купляє. І після цього красиве пробиття. І наступний паттерн, який я теж дуже люблю, це є Wage Pattern. Це коли ціна ось отаку робить ось таку штучку, таку трубу, з, коли в, на, вхід труби більший, і він поступово зменшується. Дуже часто, якщо воно ось так росте і труба така, то воно буде пробивати вниз. А якщо воно ось так вниз йде, то воно буде пробивати наверх. Я вам покажу зараз реальні приклади. Давайте перший приклад. Бачите. Ціна монетки впала. Раз, два, 3, 4. І ціна це є тижневий вівап. Цей. І ціна під тижневим вівапом. Упала на 32%. Тобто, вверху було. Я вам зараз покажу: це була монетка GMT, я її пам'ятаю цю ситуацію. У мене багато хто відторговував цю ситуацію. Бачите, що відбулося? В цьому діапазоні. Величезну, хтось е, накопичив величезну е, позицію на падіння. Величезні об'єми проходили саме по самих верхівках. І ціна зробила перше пробиття і зупинилася на ось таку паузу. І все, от. І вечпат відпрацювався. Як він відпрацювався? Давайте конкретніше приклад. Відти reply, включу вам reply. Представим, ми дивимося на цю ситуацію ось отак. І Далі включаємо тижневий віваб. І що ми бачимо? Ціна під тижневим вівапом. Це означає, що тижневий баланс вниз. І бачите, що ціна красиво по чуть-чуть піджимає дно до похили. Гляньте. Раз, два, три. Навіть ось оці декілька разів я тільки раз рахую. Чотири. У нас плюс похила вниз. І бачите, в об'єми знову збросли на, на рості. Це після такого величезного. Об'єму поверхам, зазвичай ціна робить декілька циклів падіння. Про цикли теж колись запишу. І як ми тут відкриваємо трейд? Перше, ми можемо відкривати так само, по принципу, як і раніше, поставити під цим низом у нашу заявку на продажу, або ми можемо відкрити заявку прямо біля тижневого вівапу з стоп лосом вище попереднього хвоста. Давайте відкриємо. Заявку вище попереднього хоста. От ми ставимо seo лімітку зі стоплосом 3%, який дуже адекватний для такого. І Take Profit, бачите, 1 до 3. Що ми робимо. Бачите, як ціна зразу швидко пробила і пішла далі. Насправді, в ось у цій ситуації вона настільки багато пройшла вниз, що якби ми б тримали її до самого низу, то тут би би 38%. Дуже сильний патер. В інші приклади вам його відпрацювання, зараз покажу на біткоїні. Я їх так само пам'ятаю особисто. Це був перший і найкращий приклад для вас, друзі. Це зміна тренду, яка відбулася. Навіть ось оця зміна тренду. З... Бачите, вейдж паттерн, Багато хто це називає вейдж паттерн. Наступний і реально крутий приклад це ось оцей Vage паттерн, бачите? Детальніше, як його торгувати, я обіцяю записати вам окремий урок з точками входу по всіх паттернах. Я планую записати такий хороший, фундаментальний урок. Важливо, щоб ви поділилися, наскільки вам буде цікавий. Якщо він готовий, вже його зможете подивитись. Друзі, прямо зараз нагадую, підпишіться на цей YouTube канал, щоб отримувати хороші уроки в майбутньому, які допоможуть вам торгувати, заробляти, поставити лайк і поділіться з вашими друзями. І прямо зараз подивіться ось оцей урок по трейдингу, який виведе ваш трейдинг на інший рівень. До побачення!